Вже тиждень Верховна Рада не може стабільно працювати. Депутати від Радикальної партії та Батьківщини блокують трибуну, вимагаючи зниження комунальних тарифів та створення тимчасової слідчої комісії з розслідування офшорів. Проте аналітики переконують, існує додаткова причина – недопущення голосування невигідних для протестуючих політиків законопроєктів. Попытка как раз вот этих малых членов коалиции не допустить несколько ключевых голосований. Это вопрос децентрализации, при которых президент фактически узурпирует власть и контроль над местными органами самоуправления. Это один из ключевых сегодня вопросов и для Тимошенко, и для Садового прежде всего, как структур, которые имеют сильные региональные представительства, региональные элиты и потеряют их в случае реализации реформы децентрализации. Одночасно з блокуванням трибун всередині Верховної Ради під її стінами почалися страйки проти підвищення тарифів на чолі з профспілками. І хоч на мітингу зібралося більше 10 тисяч людей, третій Майдан Україні не загрожує, переконують експерти. Существует огромная социальная база для организации масштабных социальных протестов. Сегодня этим социальным протестам не хватает лидеров, не хватает каких-то нейтральных платформ, не хватает какой-то медиаподдержки. І хоч інтереси протестуючих депутатів збігаються з інтересами переважної частини населення, за всіма рейтингами та соціальними опитуваннями рівень довіри як до чинної, так і до минулої влади постійно падає. Попит на нову політичну силу є, але немає пропозицій. Тому, як і завжди, люди змушені обрати кращих із числа гірших.